Уже традиційно, щорічно, з ініціативи директора Радехівської районної школи мистецтв Юрія Сухара відбуваються поминальні заходи по вшануванню пам'яті Ігоря Білозіра. У суботу, 28 травня, на Личаківському кладовищі у Львові отець Тарас Лепих та делегація небайдужих радехівчан відслужив поминальну панахиду на могилі нашого земляка, народного артиста України, відомого композитора Ігоря Білозіра. Того ж дня радехівчани також скористалися нагодою та помолилися на могилі нашого славетного каменяра Івана Франка. Про ці події дивіться у нашому наступному сюжеті. Радехівчани прибули до Львова, щоб вшанувати пам'ять про нашого славетного земляка. Адже такого ж теплого травневого дня 16 років тому у розквіті таланту та творчих сил його життя обірвалося від рук україноненависних вбивць. Виголошуючи промову, отець Тарас Лепих зазначив. Один з відомих фантастів 20-го століття в Америці, Курт Вонегут, сказав, що єдиним доказом існування Бога, достатнім доказом існування Бога, не треба нічого більше доказувати, є музика. І музика – це та сфера людського життя, духовного життя. Тому що музику не можна торкнутися, музику не можна заховати. Яка людині дає крила, яка людину заставляє плакати, сміятися. Це те, що відрізняє нас від усього іншого, тому що ми є духовні люди і музика є нашою частиною життя. І дуже приємно, що ми багато років приїжджаємо до нашого земляка, до нашого композитора, до нашого людини, яку всі пам'ятають. Кожний пам'ятає свого Білозора. Хтось пам'ятає його музику, хтось пам'ятає його як однокласника, хтось пам'ятає його як сусіда. Але ми приїжджаємо сюди, дякуючи йому за цю музику. Хтось сказав, що він залишив світло, це більше, ніж залишитися самому. Він залишив світло своєї музики, яка живе в наших душах, яка нас окриляє, яка нам дає наснагу. Тому що його пісні, я пам'ятаю ватру на касетах, на плівочних ще, і це було щось надзвичайне. Це було щось нове в Україні. Це була Україна зовсім не радянська, не стандартна, не червонопрапорна. Україна, під яку не ходили маршом. Це було зовсім інакший перший подих української музики, хорошої, якісної музики, моя пам'ять – це є з Ігорем Білозором. І сьогодні ми вкотре приїхали співати, не сумувати. Ви знаєте, можна плакати, що нема, а можна дякувати, що він був. Був і дуже багато після себе залишив. Залишив пам'ять. А пам'ять – це є знак якості людини. Тому хай ця пам'ять, яка живе в наших серцях, в серцях друзів, рідних, близьких, радехівчан, земляків, колегів, хай залишається завжди в нашому серці. І будемо дякувати Богу, що він був такий. Був такий яскравий, який палахкотів, горів, згорів, але залишив після себе тепло і світло своєї творчості, своїх пісень. Біля могили Ігоря Білозора звучить його мамина світлиця, яку виконали вчителі Радехівської районної школи мистецтв. Ця пісня вже давно стала улюбленою піснею всіх українців. У своїй промові наш земляк, заслужений діяч мистецтв України, балетмайстер Володимир Саболта, відмітив. Історію творять особистості. Одне з таких особистостей – це є Ігор Білозір. Мелос професіоналізму з народною музикою, з народним мелосом, що це тільки дається великій людині. Я думаю, що ще історія наша не поставила правильної оцінки, чи, може, тої багатющої оцінки, яку заслуговує Ігор.
Це ще ми зробимо, будемо робити, завдячуючи тим таким людям, як його колега, друг Юрко наш Михайлович. Та й ми всі, ви всі радихівчани, бо я знаю, бачу, як ми радіємо, що маємо змогу прийти, хоча б на сумну дату, але радіємо тому, що ми віддаємо цій людині шану й дань. Згадуючи свого однокласника та близького друга, директор Радехівської районної школи мистецтв Юрій Сухар зізнався, що доки матиме сили, буде шанувати пам'ять про Ігоря Білозора. Слід зазначити, що поїздка на Личаківський цвинтар до могили Ігоря Білозора була організована саме за ініціативи Юрія Сухара. Того ж дня делегація із Радехова у складі голови Радехівської районної ради Марії Климочко, голови Радехівської районної державної адміністрації Тараса Калити, директора Радехівської районної школи мистецтв Юрія Сухара та вчителів школи, керівника відділу молоді і спорту Радехівської РДА Оксани Проказюк, представників громадських організацій та громадських активістів також відправила панахиду на могилі та помолилася за упокій душі ще одного генія українського народу – Івана Франка. У травні минуло 100 років з дня його смерті. А тому, шануючи пам'ять про нашого славетного каменяра та перебуваючи на Личаківському цвинтарі, учасники заходу не могли не скористатися нагодою, щоб помолитися за упокій його душі. Нове шилось України крило старо, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, заневіла сіглить свою кров. І любити царя, що наш люд обдира, України наша любов. У промові керівник відділу молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації Оксана Проказюк зазначила. Це справді був вічний революціонер, це справді був каменяр. Неспроста такий пам'ятник, котрому ми справді кланяємося, бо якщо Радехівщина дала Ігоря Білозора, то Дрогобичина подарувала нам такого хорошого словесника, котрий залишив нам таку хорошу спадщину. Філософ, критик, поет. У народі кажуть, що людина живе доти, допоки жива пам'ять про неї. А тому не маємо права забувати імена наших славних земляків, які жили і творили заради процвітання нашої рідної української землі та примноження її слави.